надзвичайно важливий день для учасників нашого конкурсу. Усі вони протягом року у своїх галузевих конкурсах довели, що гідні називатись кращими у своїй спеціальності. А ще продемонстрували усім, що Бердичівський коледж промисловості, економіки та права виховує справжніх професіоналів своєї справи, які примножують славу нашого навчального закладу. І сьогодні, підводячи підсумки конкурсу, ми усі разом визначимо кращого з кращих серед переможців. Тож, побажаємо їм успіхів, а нашим глядачам позитивних емоцій від сьогоднішнього свята. Отож, під ваші оплески запрошуємо на сцену учасників нашого конкурсу. Ваші оплески! Отже, учасниця під номером 1, переможець конкурсу «Економіст року», студентка групи Е-317 Юлія Самохвал! Представник конкурсу «Олімпієць року», студент групи Е-308 Євгеній Сидорук. Ваші оплески! Дівчина, яка обійшла багатьох хлопців і перемогла у конкурсі «Леварних року», студентка групи Л-333 Олександра Грушецька. Переможниця конкурсу «Юрист року», студентка групи Ю-330 Анастасія Петрова. Наступний наш учасник – Володимир Мурашко, студент групи Т-350, який здобув перемогу в конкурсі «Технолог року». Також віддаємо оплесками Ярослава Катасівчука, студента групи Е-380, який молодить на кращий уставник року. Представниці конкурсу – бухгалтер року, володарки почесного другого місця, справжні подруги, студентки найвеселішої групи нашого коледжу. Марія Волинець та Наталка Кравчук. Ваші оплески! Ну, ось ми і познайомились з нашими учасниками. А зараз я хочу представити тих людей, які хоч вже і не студенти, але досить добре розуміються на студентських проблемах. Мабуть, я зрозуміла, про кого ти говориш. Це високоповажне журі, яке буде оцінювати наших конкурсантів. Отже, заступник директора з навчальної роботи Олена Володимирівна Сетнік. Заступник директора з виробничого навчання Андрій Володимирович Гнатишин. Заступник директора з виховної роботи Бродіслав Володимирович Марковський. Завідуюча десним відділенням Наталія Анатоліївна Рудер. Виконуючи обов'язки завідуюча десним відділенням Владислав Петрович Веслоцький. Завідуюча десним відділенням Наталія Степанівна Бабенко. Секретар журі Юрій Мельник. Дякуємо і запрошуємо учасників готуватись до першого конкурсу. Першим випробуванням для наших учасників буде презентація на тему «Моя спеціальність найкраща. Оцінка за конкурс 12 балів». Запрошуємо до презентації учасницю під номером 1 Юлію Самохвал. Усім привіт! Мене звати Юлія, я представляю спеціальність економіка підприємств. Прошу вашої уваги.
дякую за увагу. До конкурсу запрошується учасник під номером 2 Євгеній Сидорук. Доброго дня усім присутнім на цій залі. Мене звати Сидорук Євгеній. Я представляю спеціальність фізичного виховання. Отож, я обрав професію викладача фізичного виховання. Прошу вашу увагу на екран. Олександра Грушецька, я навчаюся на третьому курсі факультету головного виробництва чорних і кольорових металів. Прошу переглянути мою презентацію. Привіт, мене звати Олександра Грушецька і я навчаюся у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права. Люблю готувати танцювати. Співати. Хочу отримати європейську освіту і працювати на провідних європейських підприємствах. Поступаючи на головне виробництво, я навіть не сподівалася, що буде так цікаво. Розплавлений метал – це справжня магія.
It's the one and only. Дякую за увагу. Наступна учасниця Анастасія Петрова. Давайте по машині. Доброго дня, шановні присутні. Одна із головних подій нашого коледжу черговий раз зібрала нас в цьому залі. Саме сьогодні вирішується, хто стане студентом року, хто з Олександром здолавши всі перешкоди, гідно дійшов до фіналу, і хто саме здолавши всі перешкоди, дійшов до фіналу, і гідно несе звання кращого студента своєї спеціальності, і виборює до неї перемогу. Я Петрова Анастасія Володимирівна. Сьогодні представляю спеціальність правознавства. Студентка групи Ю-330. І саме на мене покладено обов'язок щастя представити свою спеціальність та професію. Головне завдання конкурсу «Візитівка» – це показати, що твоя професія найкраща, як найдальше представити її. Я, звичайно, могла б не хвалити обраний мною і моїми колегами напрям, але, як говорив Вольтер, я можу бути не згодна з вашою думкою, але я готова віддати життя за ваше право висловлювати її. Тому вважаю, що кожен зі студентів нашого навчального закладу, коли стояв перед вибором, яку ж професію обрати, керувався лише перевагами обраного напряму. Але існує відомо в світі ця роль. Існують дві перші основи справедливості. Нікому не шкодити і приносити користь суспільству. Тому я вважаю, що головне – це коли обрана професія приносила користь суспільству та задоволення собі. Тому, коли я закінчила Олевську школу мого рідного краю, батьки підтримали мій вибір. Тому що розумію важливість, необхідність на даний час спеціалістів мало зібрав. Та звичайно хотіли, щоб я досягла великого успіху, змогла стати корисною для держави. Особисто я підтримую думку Венді Шоу про те, що кожна людина повинна трохи знати закони. Якщо не знає їх достатньо, щоб не потрапляти до них увагу, з нього виходить непоганий адвокат. Тому теперішній час кожен громадянин нашої держави має хоча б мінімально знати закони, а ми, студенти-юристи, маємо досконало вивчати право, щоб кожній людині, яка цього потребує, розтлумачити норми, допомогти у житті та у вирішенні життєвих питань. Але головне у цьому не просто отримати диплом, а дійсно досконало вивчати право та розуміти, що у руках правознавців доля людей. І саме від нас залежить, як та чи інша ситуація скрадеться для людини. І знаєте, я безсумнівно можу сказати, що Бердичівський коледж промисловості, економіки та права – найкращий заклад, який у своїх стінах виховує юристів. А викладачі нашої спеціальності – дійсно фахівці, які не просто на теорії знають, що таке юриспруденція, а й самі набували практичного досвіду. І нам, студентам, намагаються передати все найцінніше, що здобули та отримали за весь час. Але знаєте, навіть якщо ви дуже талановиті, для деяких результатів просто потрібен час. Ви не отримаєте дитини, якщо навіть змусите завагітнути 9 жінок. Тому не дивуйтесь, що студенти цього не знають. Для цього потрібен час, досвід і звичайна неповерність. Тому що наш великий недолік. Найбільш вірний шлях до успіху – весь час пробувати ще один раз. І пам'ятати, що не все дається дуже легко. Бідний, невдалий, нещасливий і нездоровий – це той, хто часто використовує слово «завтра». Тому моя порада – розпочинати вдосконалюватись вже сьогодні. Я зі своїми друзями-юристами нещодавно почали замічати дивні зміни. Якщо раніше ми були простими студентами, які думають, як це продовше поспати вдома чи піти раніше спати, то зараз не лише це все відсутнє. А й ми у своєму житті почали часто застосовувати юридичні знання, вміння, терміни. І стали занадто серйозними та рішучими. Тому ми з моїми товаришами в нашій маленькій спільній відеороботі хотіли показати частинку життя юристів очима студентів. Не судіть занадто суворо, адже ми бажаємо принести лише позитивні емоції в нашій юридичній тематиці і показати, що юристи не лише світлі, але й веселі. Прости, что я вырос и стал хулиганом, за что совесть не продал. Мама, прости, что ходил к тебе босым и пьяным, ты терпела любого. Я блатовал, пробивал у лохов по карманам. Ай, что было, то было. Били, щемили быков, мама и наркоманов. Ты ждала и любила. Настя, я тобі давно хотів сказати, давай будемо зустрічатися. Я згодна. Но це значить, що ти не будеш ставити лайки різним дівчатам в контакті. Ну, так. Ми з тобою повинні гуляти і навіть цілуватися при всіх, навіть так. Тих, кого ми знаємо. І ще, почекай. Постав тут підпис. Відбиток пальців.
А тепер посміхайся. А це ще хто? Нотаріус. А тепер ваші відносини законні. Ну, от і добре. За крадіжку підсудний засуджується до 10 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Ні-ні-ні, які 10 років? Що я там вкрав? Пачку аспірина і таблеток від кашлю. А ти чому вчиш? Захищай давай мене. Мені там максимум адміністративна відповідальність світить. Я не можу. Ми, коли в інституті цю тему проходили, я хворіла. Можу справку показати? Так, понятно. Пане суддя, можете мені змінити адвоката на більш компетентного якогось? Я не знаю. Ми, коли в інституті цю тему проходили, я хворіла. Можу справку показати. Да ви що, взагалі тут? Так, підсудний, ану перестаньте буянити в залі суду. Чого ви взагалі в ту аптеку полізли? Як чого? Я болів. Можу справку показати. Поїхали. Ти чого не вчишся? Бо так, не всім же ж добре вчиться. Треба комусь і погано. Хорош. Математика не виходить. Не виходить. А ти рішай задачі. А вони не рішаються. А ким же ж ти будеш, коли виростеш? Буду прокурором або суддєю. Хто тобі сказав? Мама. А чого це ти будеш судити людей? На якій підставі? Там не треба математики. А що там треба? Злочинці. Які злочинці? Різні, яких я буду судити. Так, суди збираюся. А на якій підставі ти будеш судити людей? На тій, що в тебе немає здібності? А там здібності не треба, там є статті, і треба чувствувати кому, яку. Пане Голо, це перша частина цивілізованої людини. Адже я розділяю цього питання думку Джорджа Гордона Барбера. Той, хто не любить свою країну, нічого не буде допомогти. Я і всі студенти моєї спеціальності є патріотами нашої рідної України. І ми хвилини до нашої держави час, ми розуміємо, що давати собі можливість відставитись зараз під час. І нас теж залежить те, в якому темпі та в якому напрямку буде змінювати ситуація в державі. Та як змінюватися життя людей? І ми не хочемо зробити професію юриста та держави, адже готувати свою вітчизну, значить зраджувати її, як говорив Віктор Гюго. Але однозначно всі професії потрібні та важливі. Саме тому складали наш різні навчальні заходи, адже саме що істина робить все можливе, щоб ми розвитку професійних спеціалістів кожної обраної галузі. І справа кожна дала спеціальності. Тому кожна з нас так і перемогу, як спеціальності. Мені, звичайно, хотіли, що це була я, спеціальності правознавства. Адже я працюю після, можливо, я не затримана, я був учасником життя поруч, але я просто не маю зробити. Я вирішила, що час змінитися і досягати певних висот. Перемога в конкурсі юристроку надихнула мене на нові звершення. Як говорив Цицерон, найбільша перемога – це перемога над самим собою. І я це знала, та бачу позитивні зміни в собі, що заготовлює мій характер. Я переборола свій страх, і мені дуже хотілося б, щоб я сьогодні перемогла, могла звести собі та всім. Ще і сором'язливість, але наполегливо фінансувати великі послуги, які я надіюсь, не припиняться. Саме це буде ще один важливий елемент, щоб побудувати прекрасну роботу. Я бажаю всім і отримати задоволення від конкурсу. І пам'ятайте, що мусів за перемоги завжди дається тому, хто йде на кругом. Бажаю всім отримати задоволення від конкурсу та від майбутньої обраної професії. До речі, сьогодні особливий день для мене, тому що однієї з найрідніших мені людей сьогодні свято. Пап, я вітаю тебе з днем народження, я бажаю тобі здоров'я, удачі. Я дуже знаю, як Mm-hmm.
всім доброго дня. Мене звати Андрій, я випускник спеціальності фінанси та кредити. Ця спеціальність є досить перспективною в нашій країні, тому що в нашій Україні переживання найкращі часи. І так як питання спеціалістів у різненні до всіх аспектів фінансово-економічної діяльності держави, можуть покращити її становище. Зараз прошу вашої уваги відео, чому я вибрав дану професію. Прошу до перегляду. Як і в більшості випускників шкіл, переді мною постало питання – куди йти далі? Ще з дитинства я пов'язував своє майбутнє з банками та банківською діяльністю, тому вибір був очевидний – Бердичівський коледж промисловості, економіки та права на спеціальність фінанси та кредит. Зрозуміло, що я точно не усвідомлював, про що дана спеціальність та що з нею пов'язано. Але я точно знав, що дана спеціальність допоможе мені вступити в вищий навчальний заклад, уже обізнаних у фінансах. Також фінанси тісно пов'язані з економікою, а моя мрія – це вступити до факультету міжнародних економічних відносин. У подальшому даний факультет зможе надати мені дуже багато можливостей, щоб знайти гарну роботу та ознайомитися з передовими банківськими технологіями європейських країн, щоб у подальшій роботі запровадити їх у нашій країні. Багато моїх знайомих мріють виїхати за кордон і не повертатися до України. Але я вважаю, що саме зараз наша країна потребує гарних спеціалістів, які зможуть підняти її на ноги і показати, що наша країна може бути на одному рівні з країнами європейського світу. Багато людей думають, що фінансисти – це сухі та черстві люди, які думають тільки про гроші. Але це не так. Багато моїх друзів займаються спортом, танцями, співами, а я займаюся малюванням. Весь свій вільний час я намагаюся поділити саме цьому хобі. В кінці я хотів би побажати всім учасникам успіху та хорошого настрою. Запрошуємо до слова нашого наступного учасника Володимир Мурашко. Зустрічайте! Всім привіт! Мене звуть Мурашко Володимир, я представник спеціальності технології обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях. Прошу до уваги. Сьогодні ми з тобою студенти, конспекти, парти і тетрадки. Сидим на лекциях примерно, да и в зачетках все в порядке. А завтра наши станки умнее прежних технологи. Мы нашей родины надежда, компьютер и ЭБМ приметы века. Технологи, наш быстрый ум залог успеха. А за окном с березок листья летят, кружась над этажами. Зовут меня на дискотеку, а я сижу над чертежами. А завтра нашу станки умнее прежних технологи. Мы нашей родины надежда, компьютер и ЭВМ приметы века. Технологи, наш быстрый ум залог успеха. Мне ночью снится умный робот, он мне в постель приносит завтрак. Он сам квартиру убирает, но сны кончаются внезапно. А завтра наш ждут станки умнее прежних технологи. Мы нашей родины надежда, компьютер и ЭВМ приметы века. Технологи, наш быстрый ум залог успеха. Но твердо знаю, дайте время, в стране промышленность воспрянет. И для технологов, поверьте, эпоха новая настанет. И завтра
Наш груз танків умнее прежних технологий. Мы нашей родины надежда, компьютер и ЭВМ приметы века, технологий. Наш быстрый ум залог успеха. Запрошуємо наступного учасника під номером 7 Ярослава Кадасівчука. Всім доброго дня, шановні присутні. Дякую за те, що завітали на наш чудовий захід. Я студент групи М388 Кадасівчук Ярослава. Як я думаю, більшість присутніх має хоча б якесь уявлення про спеціальність хімічне та нафтове машинобудування. А у цій презентації я буду намагатися показати, що моя спеціальність цікава, різноманітна, важлива та дуже відважна професія. Прошу увагу на екран. Під час навчання ви отримаєте багато знань, навичок та досвіду, а сам процес навчання буде цікавий, але доволі важкий, так як дана галузь потребує кваліфікованих працівників. Хімічне та нафтове машинобудування – це галузь машинобудування, що виготовляє технологічне устаткування, а також комплектні лінії і установки для хімічної, нафтохімічної, нафтової і газової промисловості. Виникла в кінці 19 століття, широкий розвиток отримала в 60-70-х роках 20 століття. Швидкий розвиток машинобудування зумовив інтенсивний приплив капітальних вкладень, масове оновлення і поліпшення структури виробничих фондів, різке підвищення питомої ваги витрат на машини та устаткування. Основним поштовхом до вступу на цю спеціальність, він був ще в школі, в мене були такі нахили до геометрії, і саме креслення допомогло мені. Мені дуже сподобалась програма, в якій ми працюємо, компас, також будемо переходити на SolidWorks. Моя спеціальність дуже різноманітна. Я вам можу назвати лише пару таких структур. Наприклад, важке машинобудування, до нього відноситься вугільне. Основний такий наплив знаходиться у Донецьку. Так як він зараз окупований, у нас до нього доступу майже немає. Зараз ви можете бачити харчову промисловість, на яку більш спрямована наша діяльність. Автомобілебудування – це відносно молода галузь машинобудування України. Так як вона потребує доволі великої ініціативи, а вся ініціатива – це разом ми з вами, і лише ми зможемо будувати цю країну. Львівський автобусний завод «ЛАЗ» вважається самим найбільшим і найпотужнішим заводом у країнах СНД. Зараз можете бачити залізничні машини також. Суднобудування, фрегат «Гетьман Сагайдачний», який вважається гордістю нашої країни. Авіабудування славиться своїм самольотом Ан-225 «Мрія» – найбільший та найпотужніший транспортний літак у всьому світі. Київський авіазавод «Антонова» випускає одні з найкращих у своєму класі літаків, які мають загальноосвітнє визнання. Я лише назвав декілька видів машинобудування, а ви можете побачити, що країна залежить від рівня розвитку машинобудування. Я хотів вам ще багато розповісти про мою спеціальність, але часові рамки не дають цього зробити. Тому різноманітна, важлива та відповідальна професія. Дякую за увагу. Завершальну презентацію першого конкурсу нам дарує Марія Волинець та Наталка Кравчук. Мене звати Марічка. А я Наташа. Ми випускниці факультету «Бухгалтерський облік». За рамки нашого знайомства ми стали невід'ємною частиною одна одної. І протягом 3 років нас рідко де можна було побачити окремо. Немає таких досягнень, які ми здобували поодинці. Є лише ті, які ми здобули разом. Саме тому ми зараз на тій сцені стоїмо під одним номером. І ми хотіли б сьогодні вам розповісти одну цікаву повчальну історію із життя двох дівчат, які навчались в нашому коледжі. Увага на екран! Музика.
здаватися, ходять в ресторани і клуби, потусуватися, їздять. Як діла? Ну, а далі ще? Марія Віталіївна, можна до вас? Підскажіть, будь ласка, що тут проводка? Підскажіть, будь ласка. Наталія Іванівна, скільки це вже можна повторювати? Дебет 92 кредит 661. Скільки це вже можна? Ой, дякую, дякую, я забула, дякую. Якось так. Понятно. А тебе за що так жити не казали? А що я? У мене все хорошо було після коледжу. Була студентка, а тепер криміналіст. Спеціаліст в судівній експертизі. Твоя оценка роль зіграла на суді. Наталія Васильівна, у вас тут недостача в 12 тисяч. Не може бути. Бухгалтер – це така професія, коли рік працюєш, а два сидиш. А потім що? Там дуже нічого цікавого. Та розказуй. Две подружки-однокурсницы не спеша идут по городу, улыбаются им улицы, ветерок кружит им голову. Две подружки. Думаю, эта история стала для всех повчальным прикладом. Також ми хочемо сказати, що професія бухгалтер є дещо кращою, можливо, ніж інші спеціальності, оскільки вона включає в себе сферу економіки, фінансів, менеджменту, правознавства, комп'ютерних технологій та багато інших. Я б вже зрозуміла, що недостатньо мати диплом бухгалтера. Головне розумітись у цій справі, бути кваліфікованим і освіченим працівником, бути впевненою, зосередженою та уважною людиною. Під час навчання в коледжі необхідно брати всі ті знання, що дають нам викладачі, тому що це є дійсно базою для здобуття освіти та подальшого працевлаштування. Ми задоволені вибором своєї професії і радимо всім вибирати саме її. Дякую за увагу. Дякуємо нашим конкурсантам за участь і запрошуємо готуватись до другого конкурсу. А своє музичне вітання всім присутнім дарує Анастасія Шевченко! Beautiful ecstasy, when you love me.
Просимо учасників підійти до нас, і ми чекаємо оцінок журі. Отже, оцінки для учасниці під номером 1. 8, 9, 9, 12, 11, 10. Оцінки для учасника під номером 2. 10, 10, 10, 9, 7, 10. Оцінки для учасника під номером 3. 11, 11, 11, 12, 12, 12. Оцінки для учасника під номером 4. 11, 11, 12, 12, 12, 12, 9, 8. Оцінки для учасника під номером 5. 11, 11, 12, 11, 12, 10. Оцінки для учасника під номером 6. 12, 12, 12, 12, 12, 9. Оцінки для учасника під номером 7. 10, 10, 11, 11, 12, 9. І оцінки для учасників під номером 8. 11, 12, 12, 11, 11, 8. Усі ми добре розуміємо, що випускник нашого коледжу повинен вміти моделювати ситуацію, аналізувати різні події і раціонально використовувати свої власні знання. Ми переконані, що з допомогою висококваліфікованих викладачів нашого коледжу наші студенти мають прекрасну можливість освоїти основні закони своєї професії. Так, згодна. Знання – важлива складова будь-якій професії. Тож, оголошуємо наступний конкурс «Ерудит». Суть даного конкурсу полягає в тому, що кожен учасник повинен дати відповідь на 5 питань. Завдання буде присвітлено, висвітлено на екрані. Запрошуємо учасниці під номером 1. Навмисне поширення неправдивих даних про певну особу з метою зіпсувати її репутацію. Правильно. Найменший материк земної кулі. Австралія. Вірно. На які хімічні елементи багата морська капуста? Йод. Вірно. Назва карпатської ялини? Смерека. Вірно. Що таке лексика? Купня слів, які вживають. Запрошуємо учасника під номером 2. Зараз який? Другий. Складання фігурок з паперу. Орігамі. Вірно. Хто був першим президентом України після одержання незалежності? Леонід Кравчук. Вірно. Ім'я відомого літописця? Нестор. Вірно. Материк, на якому мешкає найбільше змій? Африка. Вірно. Місце в постелі з розливністю біля води. Оазис. Вірно. Дякуємо. Запрошуємо наступну учасницю. Сім. Автор картини «Запорожці» пишуть листа турецькому султану. Вірно. Наука, яка вивчає гроші різних країн та часів. Нумізматика. Вірно. Скільки звуків в українській мові? 38. Вірно. Як змінюється об'єм води при замерзанні? Збільшується. Вірно. Зелений пігмент рослини? Хлорофіл. Хлорофіл. Вірно. Дякуємо, запрошуємо учасниці під номером 4. Відрізок прямої, що проходить через центр кола і сполучає дві його
його частини? Діаметр. Вірно. У якому році було здійснено перше видання «Кобзаря» Тараса Григоровича Шевченка? 1840. Вірно. Сусіди держави України? Росія, Білорусь, Польща, Угорщина, Словаччина, Молдова, Румунія. Вірно. Козацькі човари? Чайка. Найбільший, вірно, найбільший і найглибший океан на землі? Тихий. Вірно. Дякуємо, запрошуємо учасника номер 5. 9. Яке дерево є символом Києва? Каштан. Вірно. Хто автор поезії «Солов'їні, далі, далі, Солов'їні, вода десь точить білий камінь»? Сосюра. Вірно. За Конституцією державними символами України є? Гімн, герб і право. Вірно. Найтонша кровоносна судина? Капіляр. Вірно. І найдовша річка світу? Ніл. Вірно. Дякуємо. Запрошуємо учасника під номером 6. Назви 5 днів, не називаючи ні чисел, ні нас самих днів. Позавчора, вчора, сьогодні, завтра, сьогодні. Вірно. Найвища трава? Вірно. В якому місці на земній кулі цілий рік день дорівнює ночі? Вірно. Хто є автором п'єси 100 тисяч? Іван Карпенко. Вірно. Район концентрації вугільної промисловості на Україні. Вірно. Дякуємо. Запрошуємо учасника під номером 7. Це номер 1. Місто в Україні ще є обласним центром, збудоване 13 століття галицьким князем Данилом Романовичем на честь його сина. Вірно. Які області України мають назву, що не збігається з назвою обласного центру? Волинь та Закарпаття, Закарпаття. Вірно. Яку найдовшу війну ви знаєте? Сторічна війна Англія-Франція. Вірно. Материк, на якому відсутні вулкани? Австралія. Вірно. І з якої рослини роблять манну крупу? Вірно. Дякуємо. Запрошуємо наступних учасниць під номером 8. 5. Яка тварина вважається святою в Індії, а в Європі дає дуже поживний продукт? Корова. Вірно. Слова однакові за звучанням, але різні за лексичним значенням. Омоніма. Вірно. Вчення, що не визначає загально визнаних канонів даної релігії. Єресь. Вірно. Що вивчає наука геральдика? Герби. Вірно. Що буває кількісним і порядковим? Числівники. Вірно. Дякуємо. Дякуємо учасникам за підготовку і підведемо підсумки конкурсу L1. Просимо журі оголосити результати. Дякуємо. Готуватись до наступного конкурсу. Ваші оплески! Так, студентство – це невичерпне джерело талантів. Жила собі до цього людина і не знала, що вона може співати, танцювати, смачно готувати. Важко справитись з нашим викладачем з таким морем талантів. Та з талантами не справлятись треба, а демонструвати їх, що і зроблять зараз наші учасники конкурсу. Отже, до уваги журі і наших глядачів, конкурс «Коледж, наш коледж має талант». Для кожен з учасників матиме змогу продемонструвати свої унікальні здібності, а їх у наших студентів немало. Отож, першою свої таланти для нас продемонструє Юлія Самопал. Зустрічайте!
Став час показати вам свій талант. Він проявляється в такому напрямку, як стріт-воркаут. Я полюбив цей вид спорту за те, що ним можна займатися де завгодно, коли завгодно, не маючи при собі ніякої інвентарі. З того це все дуже красиво виглядає. Зараз ви самі в чому переконаєтесь. Звісно, я ще не професіонал в цьому, але я хочу і буду розвиватися в цьому напрямку далі. Отже, прошу вас звернути увагу на його. Stop it to the break of dawn, I'm singing.
break of dawn, I'm singing. Thank you.
культура. Анастасія Шевченко, зустрічайте! Енергійні і надзвичайно симпатичні, нас переконає Ярослав Катасімчук. Зустрічаємо! За збереження вашої нервової системи я
вирішив все-таки визнати свій фізичний талант, тому прошу уваги на екран. ПМС представляти не варто. Отож і сьогодні вони будуть підтримувати у нашому конкурсі своїх подруг Марічку та Наталку. Цікаво ж, що ж на цей раз вони приготували для нас. Зустрічайте! Сидить москаль на прилавку, прищурює очі. Так і знати москалина вареників хоче. Хоче бідний вареників, то й ні, що питати, тільки їх по-нашому не вміє назвати. «Зяюшка Гранушка», – став він говорити. «Сварійка мені от Ентово». «Та чого зварити?» «Де Ентово? Ну, як пішу вас його називати? Там масла та сира надо». «Та Бог його святий знає, що вам служба гоже. Тісто сиром накладають, то галушки може». «Ні галушки, ні галушки, я галушки знаю. Сварійка мені галуш масла, до світанки надо». А вона то добре знає, чого москаль хоче, та й говорить москалеві. «Вареники може». Аж підскочив москалина, та ніколи ждати. «Вареники, вареники!» Та й пішов із хати. Жарти жартами, але що ж то за українська господиня, що не може смачно нагодувати свою родину? Тому зараз ми хочемо вас пригостити смачною українською стравою. Отже, дякуємо нашим учасникам за гарний настрій та вареники. Так, справді, і надзвичайно яскраво видався конкурс «Талант». Тому просимо журі виставити оцінки на конкурс. Максимальна кількість балів 12. Іди сюди! Іра! Вже скільки балів отримала Юлія Самохва, учасниця під номером 1. 11. 11, 12, 10, 10, 8. Дякую. Оцінки для учасника під номером 2. Євгенія Сидоруган. 12, 11, 12, 11, 12, 10. Оцінки для учасниці під номером 3. Олександра Грушецька. 11, 9, 10, 10, 11, 8. Оцінки для
учасниці під номером 4 Анастасії Петровій. 11, 11, 12, 12, 10. Ой! Браво! 10. Оцінки для учасника під номером 5. Заключи Ваня. 12, 12, 12, 11, 11, 12. Оцінки для учасника під номером 7 Ярослава Канасимчука. 11, 10, 11, 11, 12, 10. Дякую. І оцінки для наших учасниць під номером 7 Волинець та Наталка Кривчук. 12, 12, 12, 10, 10, 12. Дякую. Час проведемо у компанії чарівної дівчини Анни Зайцевої. Зустрічайте! Наш дом.
завершились конкурсні завдання. Тож запрошуємо усіх учасників конкурсу на сцену. Давайте ще раз їм поаплодуємо. Ваші оплески! Отож, для підведення підсумків конкурсу оголошення загальної кількості балів за результатами всіх трьох конкурсів та оголошення переможця запрошуємо до слова наше шановне журі! Учасників усіх галузевих конкурсів, які протягом року тривали в нашому коледжі. Хочемо щиро подякувати усім, хто готував наших учасників до цих важливих змагань. Це і голови циклових комісій, це і викладачі, це і наше шановне журі, і, звичайно, ви, наші глядачі. Давайте поаплодуємо один одному. Особливий щирий поважання, добра, злагоди і миру я хочу сказати нашим ведучим, які протягом року провели, мабуть, усі ці конкурси. Дарина Зілінська! Богдан Петрюк! Ваші оплески! Щиро хочу подякувати за гарну підготовку, технічну підготовку наших конкурсів одному із ініціаторів КПН в нашому коледжі і ініціаторів цих професійних конкурсів Юрій Мельник. Дякуємо студентській раді нашого коледжу, яка завжди підтримувала будь-які ініціативи наших студентів у проведенні гарних заходів. Василів. Ну і що ж, велике шановне журі, яке протягом року усі 28 заходів, які ми провели в коледжі в цьому році, подивилися, вислухали і поставили гарні і справедливі оцінки нашим учасникам. Оплески нашому журі! Ну що ж, я хочу зараз, щоб наше шановне журі нарешті оголосило результати цього найбільш хвилюючого конкурсу, до якого усі наші 8 учасників готувалися протягом цілого року. Вони надзвичайно зараз хвилюються, тому я хочу, щоб ви ще раз бурхливими оплесками подякували їм за їхню гарну підготовку. Оплески! Останні підрахунки для найбільш точного визначення переможця, який буде носити гордий титул студент року БКП 2016, і результати у нас вже готові, так? Ну що ж, Броніслав Володимирович, вам слово. Черговий раз переконуюся, спілкування з молоддю дає і енергію буття в житті. Сьогоднішній захід підтвердив нашу думку, мою викладачів журі, що у нас в коледжі дійсно творча, талановита, енергійна, патріотично налаштована молодь. Молодіка вміє нестандартно мислити, молодіка вміє приймати рішення. Хочу зазначити, що у нас є дійсно реальне, неформальне самоврядування. І студентській раді належить велика заслуга у організації конкурсів, які мають місце в нашому коледжі. Я вдячний учасникам, які нас так сьогодні порадували. Я вдячний вболівальникам, які підтримували свої кандидатури. Я вдячний Ванкині Євгенівні, що вона надавала нам таку допомогу. І важко нам було визначитися, да? Всі виступали гарно, але все ж таки, приховавши бали, ми прийшли до наступного виступу. Перше місце зайняв Володимир Мурашко. Да! Це
у конкурсі і запрошуємо його до слова. Всім членам журі, всім друзям, які мене підтримували, які допомагали. І взагалі цьому колективу пам'ятаю. Місце вибороли Волинець Марія і Кравчук Наталя. Дівчатка, а ви далі будете разом вчитися те? Ми дуже шкодуємо, що це дійсно останній виступ на тій сцені, останній вдалий виступ на тій сцені. Хочемо подякувати нашому гостю. Хочемо подякувати Володині Євгенівні, яка проводила всі наші заходи. Дякую. І третє місце вибором Чербанян. Друзям, які мене підтримали, свої одногрупниці Шевченко-Анастасії, підтримали мене на протязі цього року. Всі учасники сьогоднішнього конкурсу нагороджуються грамотними подяками. Прошу. Нашим учасникам сьогоднішнього конкурсу студент року 2016. Дякуємо усім за гарну підготовку до конкурсу і за позитивні емоції, які ви дарували нашим глядачам. Бажаємо усім міцного здоров'я, добробуту нашій державі і гарного майбутнього нашим випускникам, майбутнім професіоналам рідної України. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!